плані державного планування, а також за необхідності знайти альтернативні шляхи їх реалізації або передбачити заходи, необхідні для запобігання негативному впливу. У ході здійснення СЕО мають бути оцінені ймовірні наслідки реалізації проєкту документу державного планування для здоров'я населення та компонентів довкілля, а саме це охорона атмосферного повітря, водні ресурси, їх використання, земельні ресурси, біорізноманіття, у тому числі природоохоронних територій та об'єктів, безпека життєдіяльності населення, його здоров'я, об'єктів історико-культурної спадщини. Основні етапи проведення стратегічно-екологічної оцінки – це визначення обсягу, складання звіту СЕО, проведення громадського обговорення та консультацій, врахування звіту про СЕО результатів громадського обговорення.